З приємністю хочу запросити на цю сцену артистку, яка має в своєму репертуарі понині і дуже активно дає життя і продовжує життя одній із найбільш таких масних, жирних пісень Владислава Левицького. З великою приємністю сподякую за те, що погодилася взяти участь у нашому онлайн-концерті на сцені Андріана. Запрошую! Дорога Андріано, вітаю! Привіт! А я все правильно сказав? Так. Так. Пісня звучить. Пісня постійно звучить. На кожному концерті, я знаю, бо це мені люди розказують, на кожному концерті, виступі завжди ця пісня є, і ти завжди наголошуєш, що це є пісня майже як в дуеті з Владиславом Левицьким, аби він постійно жив. Так, правильно? Тому що поки живе музика, живуть пісні артиста, доти він живе завжди в нашій пам'яті. Тому я вважаю, що кожен з нас повинен це робити, для того, щоб за нього завжди пам'ятали. І для мене велика честь співати цю пісню. Безмежно дякую батькам за те, що дозволили мені дати друге життя цій пісні, для того, щоб завжди за нього пам'ятали і щоб він завжди жив у наших серцях. Ой, мамо, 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 не лайте. Так? Ні, я так не заспіваю. Так заспіває тільки Андріана, і ми запрошуємо її до такого виступу. Поїхали. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте. Ти завжди таку шукав, щоб була не як всі. Міс моделя головне, трошки було в голові. Де ти, де ти, де ти, де ти? Мамо, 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 не
Браво, Андріана! Ну що? Дякую. Ну та жаримо по повні. Танцював? Ну та, що а ти, я не бачила. Ти не бачила? Ні. Давай ще раз. Ну давай. І. Ну. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові знайте. Ще. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові знайте. Андріана на концерті пам'яті Владіса Соловецького. Поки ти так співаєш, він завжди є і буде. Він завжди є отаким, яка була останній період його творчість. Весела, запальна, жартівлива. І він завжди залишається таким у нашій пам'яті. Владислав є, буде жити у наших серцях. Дякую. Поки звучать його пісні. Андріана, великі оплески, велика подяка.